Шалом і ласкаво просимо на програму «Вехавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Куди лежить ваш шлях? Розумієте, ким би ви не були, ви в подорожі, і це духовна подорож. Якщо ви віруючий в Месію Єшуа, то ви будете часом зустрічати, ймовірно, частіше, ніж ви думаєте, ви будете зустрічати ворога. І нам необхідно розуміти, про що ми говорили впродовж кількох тижнів. І це те, що ми були споряджені для перемоги. Я хочу сказати це знову. Ми були споряджені для перемоги, перемоги над ворогом. Я говорю про сатану і про всіх тих занепалих ангелів, всіх злих демонів, які підпорядковані сатані і працюють на його цілі, а не на цілі Бога. Що ж, минулого тижня ми побачили, що Месія наказав «приготуйте човен, я переправлюсь на інший бік». І відразу ж була комунікація про учнівство, що це означає і чого повинен очікувати учень. Це ми вивчали минулого тижня. Сьогодні ми будемо говорити про те, як взяти цю істину і застосувати її. Що значить бути учнем? Як учень діє, що він робить? У що вірить для того, щоб була перемога? І Месія, він подорожував. Він сів у човен зі своїми учнями. І була сила, протидія ворога. Але Месія все це звернув на ніщо. Зрозумійте, що з помазанням Духа, з істиною Бога ми перемагаємо ворога. Що ж, подивіться разом зі мною місце, на якому ми зупинилися минулого тижня. Євангеліє від Матвія, 8 розділ. І ми готові прочитати 28-й вірш. Від Матвія 8, 28. Месія подорожував, і він прибув. Зауважте, що тут сказано. І коли він прибув на інший берег, до регіону, до землі Гадаринської, це область на іншому боці Галілеї, на східній стороні. І це та область, де був великий-великий гріх. І ми це скоро побачимо. І оскільки там був великий гріх, у цій області також була значна демонічна активність. Читаємо далі. Його зустріли двоє людей. Двоє людей біснуватих, одержимих демонами. Вони зустріли його і вийшли. Звідки? Вийшли з гробниць. Чому так? Що ж, гробниці означають смерть? Гробниця означає духовну нечистоту. І ось це зображує демонічний вплив. Вона зображує смерть. Нечистоту перед Богом. Отже, ці два одержимих вийшли на зустріч Єшуа. І вони були дуже лютими. Унаслідок демонічного впливу вони вели дуже лютий спосіб життя. Вони не були добрими, вони не були стриманими, вони не були лагідними. Вони не демонстрували владу і правління Бога в своєму житті. У них не було плодів Духа. Але вони дуже люті, так що, сказано тут, ніхто не міг переходити тією дорогою. Вони не давали людям проходити повз них. 29-й вірш. І ось, це демони, біси, але духовно вони мудріші, ніж більшість людей.
Чому я кажу це? Зверніть увагу на те, що говорить Писання. 29-й вірш. І ось вони стали кричати, говорячи, «Що нам і тобі, Єшуа, Син Божий?» Я переклав це буквально, але ось що це означає. Що у нас з тобою спільного? Чому ти тут? Біси визнають щось. Вони називають його Сином Божим. Це інший термін для позначення Месії. І зрозумійте наступне. Месія, ми говорили про те, що він буде тим, хто встановить Божий порядок. Порядок у всьому його творінні. Сьогодні яка мета Месії? Його мета – встановити свій порядок у вашому житті. А це станеться тільки тоді, коли ви приймете його силу, визнаєте його владу, будете ходити під помазанням Святого Духа, Духа істини. Він вчить всі істині, що ви були індивідуумом, що відображає те, що повинен відображати учень. А ці двоє людей, що ми дізнаємося? Вони одержимі демонами, а тому не є благословенням для інших. Вони люті. Вони. І ось ключовий момент. Пам'ятайте, тут сказано, що вони нікому не давали пройти тим шляхом. Чому так? Вони хотіли показати свій контроль. Вони хотіли впливати на інших своєю волею. Вони хотіли показати свою владу. І саме це і робить демонічний вплив. Він піднімає волю людини, так що він домінує. Ніякої покірності в житті цих людей не було. Отже, вони закричали. Подивіться, тут сказано. Вони закричали, що у нас спільного з тобою, Єшуа. Вони визнали його ім'я. Син Божий. Тут сказано, прийшов ти сюди. Передчасно нас мучити. Тут я бачу щось дуже значуще. Це голоси цих двох, використовуються їхні голоси. Але їхні голоси були захоплені. Їх голосами оволоділи демони. І ці біси хочуть щось знати. Ти прийшов сюди передчасно розібратися з нами. І що значить мучити нас? Демони розуміють, вони знають, вони вірять в те, що Єшуа, Син Божий, має над ними повну владу. І вони знають, що в кінці вони приречені на муки. Але їм все одно, тому що для них головне зараз. Вони живуть одним моментом. Вони так сильно хочуть того, що вони хочуть, не дивлячись на те, що їм загрожує майбутнє. Сьогодні я не буду думати про завтрашній день. Я не буду думати про свою вічність. Я буду думати про цей світ і буду жити так, ніби завтра ніколи й не прийде. Однак біси розуміють свою вічну долю, що вони будуть вічно страждати, і що Син Божий переможе їх. Тому вони кажуть, для чого ти тут? 30-й вірш. Далеко ж від них. Це важливо, далеко від них. Далеко ж від них паслося велике стадо свиней. Нічого в Писанні не відбувається випадково. І в цій події є велике значення. Ми говоримо про демонічні сили, демонічну активність. І тут сказано, що в тому ж регіоні, далеко від них, тим не менш вони це знали. Там було велике стадо свиней. Тут мова йде не про диких свиней. Йдеться про домашнє стадо. Бо сказано, що вони паслися. А отже, вони були під наглядом пастуха. І ми знаємо щось. Ми знаємо, що свиня не кошерна тварина. Свинину їсти не можна. Можливо, ви маєте хибне розуміння, що по вірі, можливо, ви читали неправильний переклад. Ми до цього підійдемо в наступні тижні. Наприклад, в 15-й главі Євангелія від Матвія, ми поки у 8-му розділі.
Але коли ми дійдемо, Бог дасть, до 15-ї глави Євангелія від Матвія, ви будете здивовані, як перекладачі вносять зміни. Вони обманюють вас, додаючи, збавляючи, змінюючи слова з метою виправдання того, що вони хочуть. Але абсолютно ясно, і я знаю всі наведені аргументи, всі твердження з цього приводу. Але свинину їсти не можна. Не їжте свинину. Коли ми записуємо цю програму, з'явився вірус, що походить з Китаю. І нам зараз кажуть, може це правда, може ні, але передався він від рептилії, яку їли люди. Якби вони не їли цю рептилію, якби не порушували Слово Боже, тоді б цей вірус не увійшов в контакт з людськими істотами. Заповіді Божі завжди важливі. Ми зараз читаємо не старий заповіт, і для мене не важливо який, і той, і інший Слово Боже. Це сказано в Новому Заповіті, і ми бачимо, що Новий Заповіт незаперечно пов'язує демонічний вплив і свиней. Тут сказано, і ось, біси сказали ці слова, і далеко паслося велике стадо свиней. Ось що це буквально означає. 31-й вірш. І просилися демони. Зауважте, вони під владою Месії, і повинні просити. І просилися демони, кажучи, оскільки ти виженеш нас, не якщо, а оскільки ти виженеш нас, вони знають, навіщо він прийшов. Оскільки ти виженеш нас, то дозволь нам, вони нічого не можуть робити без його дозволу. Дозволь нам піти і увійти в стадо свиней. Зауважте, що були й інші тварини. Були риби в морі, були птахи в повітрі. Але вони обрали, ми хочемо бути зі свинями. Ось де вони побажали бути. І що каже Писання? Подивіться на 32-й вірш. І він сказав їм, «Ідіть». І вони, вийшовши, пішли в стадо свиней. Ви помітили це? Знову і знову. Письмо говорить про стадо свиней. І ось, негайно, Месія, у нього все під контролем. Розглядаючи це, нам необхідно приділити пильну увагу тому, що відбувається. Тому що іноді ми прочитуємо письмо швидко, неуважно, і в результаті втрачаємо частину послання. Те, що Слово Боже бажає, намагається донести до нас. Розумієте, є велике значення в кожній деталі письма. Месія показує нам, що Він там. Він прийшов. Зверніть увагу на контекст. Раніше Він сказав, наказав, «Я йду». Мається на увазі, «Мені необхідно йти», тобто необхідно зробити служіння. Він починає свою подорож, і ми одразу зустрічаємося з кількома дискусіями про учнівство, про те, що значить бути учнем, а що значить бути просто чоловіком або жінкою. Коли ми боягузи і маловіри, ми не ходимо як учні, а поводимося як звичайні люди. Нам потрібно мати розуміння про владу, яку Бог дав нам для ведення духовної війни. Вона містить в собі і війну проти демонічного впливу. Біси, що ми знову і знову бачимо в цьому уривку? З того, як вони кажуть, ми бачимо, що вони визнають владу Єшуа. Вони знають, що вони можуть щось зробити, тільки якщо Він дозволить. Вони розуміють, що Він в цьому світі має верховну владу. Питання в тому, чи демонструє ваше життя те, що Він пан над панами та цар над царями. Це не збіг, не випадковість,
Це не якась незначна деталь, що біси просять, благають, дозволити їм за своїм вибором, не за його, увійти в стадо свиней. У цій області мало місце розведення свиней. І це показує, наскільки далеко ця громада пішла від Слова Божого, від Откровення Тори. Не повинно було займатися розведенням свиней в цій області. Але це було. Чому? Я вже сказав. Причина відкидання заповідей Бога. Якщо ми любимо Месію, ми любимо Його заповіді і хочемо застосовувати їх у своєму житті. Ми визнаємо, що вони наповнені мудрістю і дані як настанови для впорядкування життя. Що ж ці біси, як і мешканці цієї місцевості, вони відчували себе комфортно. Їм подобалися свині, і вони вибрали їх, як біси, так і мешканці тієї області. Отже, Єшуа каже, можете увійти в них. І вони увійшли. Вийшовши з людей, вони ввійшли в стадо свиней. І зауважте наступну частину 32-го вірша. І ось, скоро відбудеться щось значуще. І ось, наступне слово означає раптову, несподівану подію, коли Бог викликає суд. І це контекст, коли Бог викликає суд над речами, які Він не схвалює. Розумієте? Ось чому вчить нас мудрість. Все, що навколо нас, все в нашому житті. Нам необхідно проводити духовну інвентаризацію. Нам треба досліджувати те, чим ми володіємо. Що ми робимо? Свою поведінку? Що відбувається в нашому житті і говорити? Боже, ти схвалюєш це чи ні? Чи не те це, що зустрінеться з твоїм судом? А його суд прийде. І прийде несподівано. Він не буде тим, про що ми думали, чого очікували. Нам треба це робити. Але якщо ми не в істині Божій, суду нам не уникнути. Суд Божий раптово приходить на тих, хто відкидає його. Саме це ми і бачимо в даному місці Писання. Ми читаємо. Подивіться у 32-му вірші. «І ось все стадо свиней кинулося, і воно впало з кручі, тобто в напрямку вниз». Ось що каже Писання. Ви читаєте вчення Рава Шауля, апостола Павла, і він говорить про вишнє покликання. Він каже, думайте про те, що вгорі. Ми маємо це вище покликання. У мене є знайомий, ймовірно, він мене не пам'ятає, але раніше я жив в північному Ізраїлі, в місті Цфат. Зараз я живу в південній частині Ізраїлю. Відомі як Шефела. Це низини уздовж середземноморського узбережжя. Але коли я жив у Цфаті, був там рав, рабин, і він щоранку на шабат до читання Тори вимовляв лекцію, дуже коротку, і він завжди говорив про Алія Веріда. Алія вгору, Ріда вниз. Він розглядав писання, частини Тори, де щонебудь рухалося вгору або ж рухалося вниз. Рух вниз – це недобре. Рух вниз завжди пов'язаний з сатанинською активністю і Божим судом. Божий суд – це добре. Але ми не хочемо пережити Божий суд, що несе руйнування. Ні, ми хочемо ходити в вишньому покликанні, думаючи про речі, що належать до царства, думаючи про обітниці Божі, щоб нам не зазнати руйнівної дії Його суду, але отримати нагороду Його вірності на підставі Його обітниць і Його бажання давати нам благословення. Але тут повна протилежність цього. Було це велике стадо свиней,
І ми читаємо тут, що воно в один момент кинулося з кручі в море, і далі сказано, і загинуло в воді. Вода – чуже середовище для свиней. І тут письмо розповідає нам про демонічний вплив на свиней. І зрозумійте, що органи свиней схожі на людські. У мене є знайома. Їй треба було робити заміну клапана. І їй вживили свинячий клапан. Через схожість. Інакше кажучи, ось що ми бачимо тут. Ось чому хоче навчити нас Писання. Ось ці демонічні демони. Невелика тавтологія. Коли ці демони увійшли в свиней, це змусило свиней кинутися вниз. Про що це говорить нам? Це говорить нам про те, що демонічний вплив в нашому житті не підіймає нас, не веде до вишнього покликання, але веде до швидкого раптового падіння, а в кінцевому підсумку до смерті. Розумієте? Нам необхідно звільнитися від демонічного впливу. Ми знаємо наступне. Якщо в вас Святий Дух, ви не можете бути одержимі бісом. Демони можуть впливати, можуть пригнічувати. Однак опанувати таку людину вони не можуть. Але зауважте, що говорить Писання. І ось, в один момент, все стадо свиней кинулося з кручі в море і загинуло в воді. 33-й вірш. І далі контраст з тим, що повинно було бути. Пастухи вони зробили щось. Пастухи ж повтікали. А коли прибули вони в місто, розповіли. Що розповіли? Розповіли про все і про те, що було з біснуватими. Отже, ці люди стали свідками видовища. Вони побачили раптове руйнування, ураження. Вони бачили і чули цю дискусію, як ці біси, вийшовши з двох біснуватих, увійшли в стадо свиней. І вони побачили наступну загибель свиней. Письмо говорить дуже ясно. Пастухи ж повтікали. А коли прибули вони в місто, то про все розповіли. І про те, що біснуватих, одержимих, інакше кажучи, 34-й вірш останній на сьогодні. Для мене це один з найбільш шокуючих віршів Біблії. Тому що ви очікуєте від цих людей, що вони скажуть «Слава, хвала Богу!» за те, що ці двоє були зцілені. Слава Богу за те, що Він діяв і не навів смерть на нас, але показав наш гріх. Він зруйнував те, що неприємно Йому, і дав нам чудовий урок. Однак зовсім не це ми бачимо тут. Вони не засвоїли урок, вони все зрозуміли, але відкинули істину. Дивіться, що говорить Писання. 34-й вірш. І ось усе місто вийшло на зустріч Єшуа. Для того, щоб зустріти Єшуа, ми б подумали, що це чудово. Вони почули про Єшуа, який вигнав бісів з цих двох людей, з цих двох, які контролювали місто. Тепер порядок був відновлений. Немає більше ані демонічного впливу, ані свиней. Все це було зруйновано. І ось усе місто вийшло на зустріч Єшуа. І побачивши його. І це незвичайне слово, що означає «бачити». Це означає помітити щось. Сприйняти у всіх деталях. Що означає, що вони розуміли. Письмо доносить до читачів, що вони розуміли Єшуа. Вони розуміли, хто він, що він прийшов зробити, і що він має намір здійснити. І зауважте, що тут сказано. Просили його зробити щось. Що ж, вони просили, щоб він оселився у них, залишився з ними, навчив їх, благословив. Ні, попросили, щоб він відійшов від меж їх. Що вони зробили? Абсолютно ясно.
що немає іншого способу витлумачити це. Вони відкинули откровення Боже. Вони не хотіли Його впливу. Вони не хотіли, щоб Його сила переривала їх цілі. А як щодо вас? Коли ви контактуєте з духовною істиною, чи прагнете ви до більшого? Чи хочете, щоб ця істина була вкладена у ваше життя з тим, щоб в ньому відбувалася праведна, благочестива зміна, угодна Богові, яка стане благословенням для вас, яка підготує вас до судного дня? Або ви нерозумний? Може ви як жителі, мешканці того міста? Вони розуміли, хто є Єшуа, але відкинули Його. Вони просили, благали Його. Це говорить про велике бажання. Були інші, які мали велике бажання, щоб Єшуа послужив їм, щоб Він діяв у їхньому житті, звільнив від демонічного впливу. Але не ці люди. Вони подивилися на те, що було зроблено, і сказали, «Іди, ми не хочемо, щоб ти був у нашому регіоні. Нам не подобається зміна, яку ти приніс. Ми нещасливі, ми незадоволені загибеллю наших свиней». Вони обрали свинину замість присутності Месії. А як щодо вас? За що таке ви тримаєтеся? Через що говорите «ні» діям Месії у вашому житті? Це так сумно, це так нерозумно, і це призведе до вічного жалю. Є в моєму житті, є в житті речі, в яких ми хочемо, щоб Месія прийшов і вигнав, визволив нас від них, зруйнував їх. Мудрі сказали б, ми хочемо, щоб Він залишився в нашому регіоні. Ми хочемо, щоб Він діяв, послужив нам. Але не ця група людей. І ось ця група, інша сторона. Знаєте що? На мою думку, ця інша група особлює сьогоднішній світ. І цей світ все більше не бажає контакту з Месією, не бажає Його присутності тут. Все, чого Він навчав, вони відкидають. Вони кажуть, іди. Ні. Ось що більша частина світу говорить біблійній істині. Наш час закінчився. До зустрічі на наступному тижні. І ми почнемо новий 9-й розділ Євангелія від Матвія. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем.